впливом, то вона просто забуває про ту тему і вона не розуміє. Вона все це спробує. Так, хто ще? Ще чому? В одній школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливий, говорить. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. А коли от тверезий, в нього не вистачає сміливості, дівчата, ви б хотіли, щоб такі хлопці з вами знайомилися? Хотіли би? Ні? А чому ні? Це таке, знаєте, як перепона, щоб бути далі від вас. Ще. Ви кажете, ні, не хотіли би, так, знайомитися з такими хлопцями. Ну, а чому, які причини? Чому б ти не хотіла знайомитися з хлопцем, який стані алкогольно сп'яніти? Який корм? Каже, якщо курить, то нормально. Трезвий побачив, кого підцепив. Коротше, дівчата не хочуть з п'яними хлопцями мати справу. Хлопці, ви чули? Ну, я знаю, що хлопець, який курить, він ще плюється, як верблюд. Це ще кемела, знаєте, бачите? А чого? Да, бачите, я не знаю. А ще в нього згода такий запах, так, дівчата? Що? А, жвачка. Можна дихати перегаром, але жвачкою. Ну, я вам ще таку статистику скажу. Українці в рік витрачають 62 мільярди гривень на алкоголь і цигарки. Ну, ми говоримо, що ми бідна країна. Я вам скажу ще одну статистику. Ті, хто в 8 класі мішають пиво з горілкою, після 11-го вони будуть мішати бетон і працювати на дядю, розумієте? Ну, це для хлопців більше. Оце така статистика. Тому, хлопці, задумайтеся. Сьогодні дівчата, можливо, десь в іншій сфері будуть працювати, такий маловиплачений. Тому задумайтесь над цим. Я одного разу, ми летіли з дружиною в літаку, і біля мене сів такий, ну, сів кривезний такий чоловік один, і, знаєте, він достав, при взльоті літака, він достав маленьку пляшечку горілки, як це називається, чепушка. І він випив, і знаєте, що він почав робити? Спати і хропіти на весь літак біля мене. Я думаю, боже, ну чого мені така людина попала, що він не міг біля когось другого сісти, а всі сміються, а він біля мене тут хропить, перегар такий, знаєте. І він, о, так. І він проснувся, і я йому давай, думаю, ну ти попав, я йому лекцію. А він якийсь лікар, там, акушер, гінеколог. І я йому там давай, короче. І знаєте, що він каже? Каже, я п'ю тільки 100 грам, не більше. Але як я вип'ю 100 грам, каже, я ставлю іншою людиною. А ця патлюка, каже, так напивається, каже. Розумієте, ну, тобто інша людина. Він випив 100 грам, він стає іншою людиною, і вже він себе не контролює. Тому що це вже не він. Тобто, наскільки люди вже придумали, скільки сотні відмазок, щоб тільки оправдатися. Знаєте, я... Чому ми займаємося такими заходами для дітей проводимо? Тому що Олег, Саша, який починав захід, кожен з нас, ми зробили в своєму житті багато помилок. Я не вживав наркотики, але я вам скажу, що я в школі себе вів не так, як я повинен був би себе вести. І те, що було колись для мене круто, сьогодні мені за це соромно. І я приходив в свою школу, коли я підріс, і я просив вибачення вчителів. Тому що для мене було круто, що за мною мій фізик з указкою бігав по класі. Я, Іван Тихонович, він біг, а я вокруг парт від нього втікав, і всі дівчата плеснули, казали, вау, як весело, я думав, вау, як круто. І потім я приходив в свою школу і просив в нього вибачення, коли я виріс. Тому що мої роки мене навчили те, чого не знали мої дні. І ми всі, от Олег, я, ми, чому ми приходимо до вас? Ми робимо це безкоштовно. Тому що ми щасливі люди. І ми хочемо поділитися цим з вами, тому що в свій час ми зробили багато помилок, ми наступили на граблі, і що? Получили, що? Бабашки. Получили вова, виросла, що? Гуля, і ми приїхали до вашої школи, кажемо, друзі, не йдіть цією дорогою.
бо наступите на граблі, получите що? Хлоба і буде куля. І є ті, які скажуть, о, правду кажуть той славик. А є, які скажуть, а що нам той лопух приїхав тут розказує, Васьк, іде по горем зі школи. О, дівчина засміялася. Ну, друзі, ми не можемо, знаєте, якось вас. Ви вільні люди, ми на цьому місці, щоб вас попередити. І я вам скажу, що знаєте, що цікаво, що приблизно більше 10 років тому, коли я сказав своїй компанії, приблизно 20 чоловік, я їм сказав, я не хочу з вами пити, курити, робити зло. Я перестав вживати нецензурні слова. Коли я сказав, що я хочу жити християнськими принципами, знаєте, я прочитав Біблію, я сказав, я хочу вірити в Бога. Як ви думаєте, мої друзі, вони мене підтримали? Ні, зараз це не модно, ви знаєте, коли ти говориш навіть слово, щось про Біблію, всі вже так, опа-па-па-пасі, як там прийшла, о, всі зразу так насторожені. Друзі, я не пропагую ніяку конфесію на цьому місці, я просто говорю про ту Біблію, яка у вас вдома пилюкою покривається. В більшості, можливо, ви читаєте, не знаю, у вас є християнська етика. І я коли сказав своїм друзям про це, що вони сказали? Не крутили пальців біля війська і казали, ти що, ненормальний? Ти що, в школу не записався? Каже, ідем, вип'єм. Ти що, мене не вважаєш? В самій поганій компанії три рази наливається здоров'я. А ти навіть один раз не хочеш зі мною випити? Пішли, ти що, ходи зі мною. Ідем покурим, ідем вип'єм. Мої друзі були шоковані, що я з ними не хочу пити. Вони кажуть, випий, пийте горілку, знаєте, як реклама каже, вона на бруньках. Я кажу, ті, хто до цього агітують, не бруньки в головах. Показують рекламу, крутиться пляшка на підносі, кажуть, напій богів. А потім цих богів поліція в Рівному під лавками збирає. Так, оцих богів. І ці друзі, отакі в лапках, наливають 100 грам, кажуть, випий за здоров'я. На пляшці пише, що? Шкодить? Здоров'я. А він каже, випий за здоров'я. Електричний щиток. Написано, не підходь, бо що? Бо вб'є. А він підходить, засунув руку і каже, о, як добре. Ви бачили таких? Я таких не бачу. Але кожен день ви можете побачити людей, які заходять в магазин, платять гроші, купують отруту. Вип'ємо за здоров'я! Ти що, мені не друг? Давай вип'ємо яду! Людина, яка п'є горілку, вона схожа на людину, яка вилізла на дерево, сіла на гілку, взяла пилку і ріже ту гілку, на якій сидить. Ріже, впав і каже, я тільки на свято так роблю. От на свято горілку можна пити, так? Так люди кажуть, отруту можна пити. Електричний щиток на свято, засунь руку, і він такий класний буде. Розумієте? Ця культура, ця система прогнивши молоді. Якщо ви сьогодні над цим не задумуєтеся, ми втратимо всяку культуру взагалі. І ми на цьому місці для того, щоб вас мотивувати до здорового способу життя. Ми двоє-троє не зможемо знайти нашу країну, але разом у єдності ми можемо це зробити. Ще таке питання до вас. Питання до вас. Наш ти язичком стілець облизуєш. Дивися, бо зараз щоденечко тобі напишемо, що погана поведінка лизав стілець. І ти плюс на відео в інстаграмі будеш 32 тисячі підписників і всі зроблять репост. Пристав. Лучше не лизав. Вау. Добре. Друзі, до вас питання. Що я вас хотів запитати? Знаєте, чи ви вже мене такі цікаві, що не бачив ніколи, щоб хтось стілець не знав під час зараз. Про що ми говоримо? Про що ми говоримо? А? Про що ми говоримо? Про друзів. Пройшло більше 10 років. Де мої друзі сьогодні, як ви думаєте? На цвинтарі. Так як показував на початку заходу, показував Сашко. Де його друг Славик? Його сьогодні немає в живих. Друзі, я на пальцях можу перерахувати, хто з моїх друзів залишився живим. Один мій друг 4 роки тому в нічному клубі в моєму місті Санкт-Олинська, він був п'яний, він купився з іншим хлопцем, і цей інший хлопець дістав ножа і його зарізав. Ще один мій друг в 9 класі, до 9 класу він взагалі не вживав алкоголь, не курив. В 9 класі він тільки попробував алкоголь, він легкі напої. Знаєте, через декілька років він вже помер від передозу наркотиків в Італії. А?
Тобто людина може дуже швидко скотитися вниз. Відступиш малому, відступиш великому. І багато з вас, я бачу, молодші, вам ви ще, як кажуть, на своїй хвилі. Один стілець підлизує, другий якийсь щербанчик і стріляє. Ну, такі дітки ще. От, дівчата, вони вже серйозні, вони вже задумуються над чимось. А хлопці якісь танчики грають. Вони ж восьмий, дівчата, так вони ж восьмий клас. Дівчата, це серйозніше. І для вас це все так далеко, друзі. Але, можливо, хтось з вас думає, навіщо мені це все слухати? Я не вживаю алкоголь, я не палю цигарок. Навіщо от вам це слухати, так? Але як ви думаєте, якби я прийшов в школу до того дяді, який сьогодні лежить в Рівному під лавкою, і я би прийшов до нього в школу і сказав, яка твоя мрія? Ви думаєте, він би підняв руку і сказав, я мрію стати народним алкоголіком України, щоб я попав на відео в YouTube. А хтось би підняв руку і сказав, а я хочу стати наркоманом. Є таке? Немає, правда? А хтось підняв руку і сказав, а я хочу бути повією. Тримаєш. Молодець. Ой, молодець. Які ти крутий, давай все посміємося. Бач, виділився. Лайк. Нема таких, хто хоче стати повією, правда? Але немає. Але чомусь люди такими стають, друзі. Реальність яка? Люди стають алкоголіками, наркоманами. А знаєте чому? Тому що відступиш в малому, відступиш в великому. Народжується дитина. Яке перше слово каже? Мама. Правильно, мама. Пішов Петрик в перший клас і почув нове слово – Андрій Кабаранчик. І йому кажуть, Петрику, не кажи таких поганих слів. І він каже, я ж тільки Баранчик кажу, ну що тут такого? А от Сергійко з 5 Б, він ще не такі слова знає. Пройшло 4 роки, що Петрик вже говорить? Вже стілець підлизує, матюкається. Йому кажуть, Петрику, не роби такого. Він, та що це такого? Я просто... Ви подивіться на Сергійка з 9 Б, він вже пиво п'є. А я тільки погані слова кажу. Пройшло 4 роки, Петрик в 9 класі. Що робить Петрик? Єлі стоїть. Курить, матюкається, пивко попиває. Він каже, дивись, до чого ти докотився в 9 класі. Він каже, ти що ви таке говорите? Я ж не алкоголік. Я ж не п'ю горілку, як Васька з 11-го. Пройшло 2 роки, що Петрик робить? П'є горілку, пиво, матюкається, курить. Йому каже, дивись, до чого ти докотився. Та що ви таке кажете? Я ж то наркоман, каже. Подивіться, от ще там до когось, розумієте? З району. Ви зрозуміли сенс? Сенс в тому, що ми порівнюємо себе не з тими людьми, які чогось в житті досягнули, а з іншими. Ми кажемо, я не такий, як він, в мене все нормально. А чому б нам не мотивуватися від тих людей, які дійсно чогось в житті досягнули? І на сьогоднішній день я змінив коло друзів. Знаєте, мої друзі – це спортсмени. Це люди, у Львові в мене два друга, чи один семикратний чемпіон України по вільній боротьбі. Він також проводить такі заходи за здоровий спосіб життя. Ми у Львові пройшли дуже багато шкіл. І це люди, які мають цілі, які ведуть здоровий спосіб життя. Я змінив коло своїх друзів. А знаєте, чому я змінив коло своїх друзів? Тому що відома для вас цитата. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, що? Хто ти? Хто ти, правда? Скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. Дорогенькі, подивіться, що ви дивитесь? Потерпіть ще трошки, я знаю, останній рок. Ви взагалі молодці, що ви так тихенько сидите. Вам, лайк всім. Лайк на Інстаграмі. Посиди ще подкічку трошки. Посиди. Послухайте. Що ти дивишся? Дорогенькі, що ти дивишся сьогодні? Що ти слухаєш, так? Від цього залежить твоє майбутнє. Чому квітку, вазончик ставлять на підвіконник? Скажіть, чому на підвіконник? Сонце, водичка, правда, потрібно для квітки? Так само і ми, люди. Що ти впускаєш сьогодні в своє серце? Від цього залежить твоє майбутнє. В одній школі хлопчик сказав, я хочу стати добрим. Йому кажуть, добре, а що ти для цього робиш? Він каже, шансон слухаю. Розумієте? Ти хочеш стати добрим, але від шансону ти не станеш добрим. Якщо ти будеш вчитися в тих людей, які сьогодні місцях позбавлення волі, правда?
Тому проаналізуйте, що ви сьогодні дивитесь. Якщо навіть на маленьку дитину впливає мультфільм «Маша і Медведі», знаєте, мені одна мама казала особисто, що каже, коли її маленька донька передивилася «Маша і Медведі», то каже, вона взяла сковорідку, мама за нею по хаті втікала від малої, бо мала в неї мама просто била сковородку, розумієте? То, ну, навіть на дитину, так, оці ігри, Counter-Strike, стрілялки, вбивства, це впливає. Я думаю, що одна із причин цих терактів, які відбуваються сьогодні в Чулі, так? Де там, в Керчі, так? В Америці, це все руйнується психіка, коли ти звикаєш до цього всього, і для тебе вже реальність стає нереальністю. Ти думаєш, ну, та яка різниця, чи я в грі когось порізав там ножом зі сторони, чи це я в реальності зробив. Тому, друзі, проаналізуйте, хто сьогодні є вашим другом, з ким ви спілкуєтесь, що ви дивитеся, які книги ви читаєте. Сучасною мовою, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Якщо ти хочеш літати з орлами, не пасись з індиками. Якщо ти пасишся з індиками, ти ніколи не будеш літати з орлами. Так як одного разу маленький, ну вже їсти хочете, так? Бо дехто дивиться на мене як бутерброд такий з ковбаскою. Потерпіть трошки, друзі, будь ласка, ще 5 хвилин. Добре? Добре, давайте ще пару хвилин. Ви тут? Так. А, да. Одного разу послухайте притчу. Все, остання притча і де що буде, що буде. Одного разу маленький орлик народився в курнику. І коли всі курки побігли на ноївку їсти червячків чудових, різнокольорових, орел дивиться на тих курей, думає, що вони роблять там ті курки. А курні кажуть, пішли з нами, ти така сама курка. Орел каже, ви що, дивіться, які в мене крила. Вони, та ти курка, ряба, що ти придумав? Пішли. Червячки – це твоє покликання. Поїж на ноївці, розслабся, забудь про все. Але знаєте, цей маленький орлик, він не послухав чупатих курей. І одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить сильний, могутній, великий орел. І в цього маленького орлика серце почало швидше битися, тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для чого? Щоб літати високо в небі. Це було його справжнє покликання. Тому, друзі, знаєте, як кажуть, хто сміється той, хто сміється що? Останні. Колись в мене мої друзі сміялися, що я не такий, як і вони. Я не хочу випити за здоров'я 100 грам. Пройшло більше 10 років. Де ті, хто сьогодні з мене сміялися? Друзі, знаєте, час розставляє все на свої місця. Ми на цьому місці для того, щоб вас мотивувати до добра. Давайте разом будемо змінювати нашу країну, тому що ви майбутнє нашої країни, ви творці історії. І ми віримо в вас, тому ми тут. Тому ми витрачаємо своє життя, свій час. І знаєте, я вам чесно, от я вам в вашій школі це скажу. От, мені навіть коли був період війни в нашій країні, такий був, знаєте, коли дуже багато, ну, люди всі переживали, що буде завтра, був такий період, що траури були. Ми якраз у цей час ходили по школах. І я пам'ятаю, ти говориш, а в дітей сльози на очах. Всі так щось переживають, щось чекають, якихось перемін. А проходить час. Вже так щось все наладилось, дивишся, вже всі, вже все добре, вже нічого не треба, вже в нас все добре. От, і думаєш, і от думаєш, який час був кращий, знаєте, дивлячись на вас. Сьогодні серця, вони кам'яніють в багатьох людей, вони просто свої кам'яніють. Людям байдуже, коли ти дивишся в інтернеті ці відео, де там три малолітніх дівчини чи хлопця б'є якусь дівчину там, чи ще щось, знущаються з одного. Ти думаєш, куди котиться цей світ? Молодь, ви ті, хто ви рушійна сила, які можете змінити на краще нашу країну, замість того, щоб змінювати, якщо ви будете її руйнувати, хто це все зупинить? Тому давайте об'єднаємося. Знаєте, як мати Тереза, вона говорила, що якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би що? Чистіше. Чистим був весь світ. І така цитата, яку я говорю в кожній школі, що не кажи, що твоя країна зробить для тебе, а подумай сам, що ти сьогодні можеш зробити для своєї країни.
Давайте співаємо пісню. Мрія. І... Моя мрія, бачу нову країну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, разом. Бачу нову країну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, де один раз нашу землю породили. Важкі часи наші люди пройшли. Період першої і другої світової війни. Голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, хто нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, правда, її не цурайся. За своє майбутнє, бо правді змагайся. Не для того воював, дідусь ветеран. Щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми. Отож достойно своє життя проживи. Кожен з нас силі щось на краще змінити. Адже всі ми є Божі діти разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для біду. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія разом. Це мій стимул для біду. Я бажаю жити своє життя як собака, який постійно хапає. Біля свого паркану у мене є мрія. Бачу нову Україну, у мене є мрія. Це мій стимул для біду. Моя мрія заборонена абортів і алкоголю. Припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія – це Україна без сил. Щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які на словах і на ділах для дітей своїх батьків. Моя мрія – Україна – здорова країна. Бюрофекція зникнена, це нездорова кожна дитина. Моя мрія – Україна – без поміни, маленький пах. Без громадянців шлюбів і залишає на серці шрам. Моя мрія – Україна – велика дружня сім'я. До кого є ціль і місія одна, і дев'ята школа. Моя мрія – разом. Бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, разом. Це мій стимул для бігу. Моя мрія, Україна має хороші дороги. Без ДТП, тут права без хабаря. Моя мрія, Україна, це родюча земля, на якій росте не тільки для Бога, для матки і молодя. Моя мрія, Україна, це спортивна країна. Дітки грають в футбол, а не карта на пиво. Моя мрія, Україна, це культурна країна. Бабуся не спить в автобусі, коли сидить мужчина і разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для біду. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це мій стимул для біду. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для біду. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для біду. Разом. Моя, бачу без музики. Моя, це мій стимул. Моя, бачу нову. Моя, це що? Молодці, поплескайте собі майбутній народній артистку України. Школа номер 9, я вас не чую! Ти повірив в мрію, ну, маєш мрію про нову мрію. Молодець. Друзі, ну що, скажіть чесно, ну так, тільки чесно. Відпускаємо вас вже? Чи ще пару? Вже пару хвилин не витримали, так? Що? У вас ще один урок є? Найкращий день почати з нуля, це так як сказав ваш один із найкращих учнів в школі. Що це сьогодні. Всі помиляються, знаєте, мавпа, вона теж буває, що падає з дерева. Ну, таке теж буває в неї. Всі помиляються. Головне, якщо ти помиляєшся, робити висновки, аналізувати, йти далі і не робити цього.
почати з нуля, забути про все. Нехай любов в моєму серці живе, змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде, минулий день як міраж попаде, відвідне і радість з собою забере. І знаю, що буду колись сумувати, вірюся жити і смерть чекати, та доки молодий я буду співати, неспівно кохати. І творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзяти шукати, щоб далі йти і себе пізнавати. Зараз розмов 9 школа. Минулі грани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе переламати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. І що? Ще раз! Минулі грани дають. Скажеш? Відповідь. Давай, виходь.
Який клас, як звати, твоя думка стосовно закладу? Ти молодець, бачиш, ти так, як ти мене слухав, але вже поняв, що треба міняти компанію. Ну дивися, ти знаєш, як твої друзі, я думаю, скажуть, за слова треба відповідати. Тому сказав публічно, молодець. Давайте поплескаємо. Я знаю, що це дівчинка має щось сказати. Ні-ні-ні. Хто? Давай, йди сюди, тебе запрошуємо. Привітайте, поплескаємо. Які класи зараз? В кожній школі треба проводити всякі такі заходи або акції по поводу, наприклад, що по здоровому способу життя. Бо це насправді допомагає. Дякую. Хто ще? Є ще хтось душі, хто не боїться мікрофону, який кусається? Це, знаєте, ціла тема про страх і про комплекси. Я помітив, що у вас в Рівному, ну я об'їздив вже 450 шкіл, я вам скажу, що дуже, я, ну, в багатьох школах я бачу, що діти дуже бояться мікрофону. Чомусь дуже бояться, знаєте? Що? Так багато що говорив, всі сміяли, що ти боїшся. Я вам скажу, що я публічна людина, інколи бувало, що я виступав там на заходах, де 5-7 тисяч людей. Але я вам скажу, от відкриюся, можливо, це вам допоможе. Одного разу я їхав в метро в Франції, ми були в Парижі, їздили там в гості, дружина гуляла на їх день народження. Послухайте. І в мене така думка була: от зайшов чоловік, взяв гітару, зіграв пісню, прийшов з капелюхом, забрав євро і вийшов. Я думаю, але класно, думаю, якщо я заспіваю, думаю, дасть десь пару євро чи ні. Ну просто така думка прийшла. Ну, можливо, я б цим не займався постійно, але думаю, зараз заспіваю, як люди відреагують. І коли мені прийшла ця думка, ви знаєте, я почав так переживати, думаю, та ні, та як я стану в метро буду співати. Та ще й в Франції, там, ну, білі, чорношкірі люди різні, там, знаєте, такі різні нації, там, національності. І я стою в Україні, співаю там українську пісню. Але я так щось подумав, одна зупинка, друга, третя, я думаю, все, зараз заспіваю. На четвертій зупинці так, ні, дивлюся, в мене ж руки почуто трусилися, ого, ніколи такого не було. Здається, ну, я виступав там багато, а от в метро в Парижі я чомусь боявся. І знаєте, десь на сьому чи на восьму зупинку я все-таки наважився, там, заспівав пісню, у мене така колоночка була, я включив музичку свою і зачитав репчик, заспівав пісню. І в кінці така одна француженка каже, типу, сер, іди сюди, на англійську мову я говорю. І вона мені дає 2 євро і каже, give me 1 євро back, дай мені 1 євро назад. І відкрив здачі. Тобто дала мені 1 євро. Але знаєте, нагорода заключалася не в одному євро. Найбільша радість була в тому, що я переміг себе, свій страх. І я побачив, ну, чому я так боявся. Тому, може, хтось є з вас, хто хоче щось сказати, але ви боїтесь мікрофону. Бійтеся. Він не вкусний. Хто скаже щось? Є ще хтось, хто скаже пару слів від себе? Нікого нема? Хто? Ти хочеш мені? Ну чи як вам захід? Хто хоче сказати? Хто? Не потрібно, так? Давай. Як тебе звати, ти клас, що ти для себе зберігав? Ось, АВС, Савицька, Світлана. І я вважаю, що це... Ha ha ha.
Проводи, проводи, дай, дивись. Ти молодець, поплескай та дивіться, коли себе перемогла. Зміколичів, ви скажете щось, будь ласка, скажіть, закінчіть за ви захід, будь ласка. Привітайте, не знаю, як звати. Поплескай. Тетяна Володимирівна. Друзі, дивіться, ще два оголошення. Перше, в мене є візитки, де ви можете скачати всі мої пісні безкоштовно, кому сподобалось співати. Тут, до речі, спереду на візитці слова з пісні «Минулі рани», яку ми співали, а в мене є 40 пісень. Тут ви можете на сайті скачати, в Ютубі є кліпи. В мене партнерки немає, гроші я на цьому заробляю, тому розслабтеся. Кого, можливо, жабка вже почала давити. Ось. Тому просто в Ютубі подивитися. Кому цікаво, є багато кліпів. На пісні «Моя мрія» є кліп. Кому візитку подарувати? Кому ще розстати? Давай. Зробиш добре діло, після багато трошечки мішало, тепер послужиш. Залишайтесь на місцях. Зараз буде ще одне оголошення. Дивіться, зверху це в мене Інстаграм, старий знак. Вибачте, візитки зробили старим знаком. В Інстаграмі також кидаю постійно якісь цікаві пости, мотивацію до здорового способу життя. В Ютубі буде відео з вашої школи, тому підпишіться, щоб бути в курсі новин. Що?